У Полтаві попрощалися із загиблим бійцем Олександром Івком. Що про нього згадують друзі та побратими? Олександр мріяв про перемогу. Він казав завжди, все зробимо, все буде, але після нашої з перемоги. На Полтавщині перевірили майже 2500 укриттів. Які результати? Вночі воно працює, воно відкрите абсолютно для всіх відвідувачів. Родина з Донеччини розвиває молочне господарство на Полтавщині. Як почати з нуля? За два дні зібралися. Вже 1 червня символічно на День захисту дітей виїхали. Майстрині з Полтавщини розписують і продають гільзи і тубуси від гранатометів. На що збирають гроші? Ми зібрали понад 500 000 гривень. Це з останніх аукціонів. Він маму так жалів і просив її, щоб так тяжко не працювала. Так згадує про загиблого Олександра Івка староста села Велика Рудка, звідки він родом, Валентина Калюш. Панахиду за воїном влаштували сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві. Дев'ятирічний Олександр Івко мав звання солдат, служив на посаді навідника міномету спецпризначення розвідки. Про це розповів побратим воїна Юрій. Загиблий Саша, позивний Курт, в нашому підрозділі вже більше ніж півроку. Спочатку був штурмовим підрозділі, потім почав перекваліфіковуватись на мінометника. Ворожий снаряд влучив двічі в бліндаж, де вони знаходилися з побратимом. І ми втратили свого товариша. Загинув військовий 31 травня у Харківській області під час виконання бойового завдання, повідомив речник обласного ТЦК ТСП Роман Істомін. За словами Валентини Калюш, спочатку повномасштабного вторгнення служив у теробороні. Підписав контракт. Мама його дуже просила не йти, але він сказав: «Мам, я в четвертій лінії оборони буду, я буду живий і здоровий». І мама зараз себе картає за те, що дозволила йому підписати і йти. Якщо якісь питання виникали в класі, він вирішував їх. Якщо якісь нагальні потреби, когось зібрати, щось зроби, він був першим. Влітку 2022-го Олександр приєднався до лав Полтавського добровольчого формування територіальної громади «Легіон», говорить побратим загиблого з позивним «Лютий». Там тренувались, пройшли вишкіл з «Легіону», подали свої кандидатури до лав ЗСУ, пройшли відбір і служили. Це дуже тяжка для мене втрата. Це була щира людина, добра, яка завжди посміхається. Навіть коли дуже тяжко на душі, він міг підійти і підтримати тими словами, які були от саме ті, що треба. Олександр був щирою, доброю людиною, справжнім захисником, гарним другом, надійною опорою для своїх батьків і надійним плечем для своєї коханої людини. Олександр мріяв про перемогу. Він казав завжди, все зробимо, все буде, але після нашої з перемоги. Він мріяв про весілля. Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У Олександра залишилися батьки та брат. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава. В укритті Центру культури та дозвілля у Полтаві сховалася киянка Олена Яківна. Ми з онукою Іванка, 11 рочків їй, почули тривогу і вирішили скористатися зручно, все добре. В одному з приміщень працює укриття на 80 чоловік, і воно в основному розраховано для тих працівників і відвідувачів, які приходять на гуртки, на заняття. Але вночі воно працює, воно відкрите абсолютно для всіх відвідувачів. В іншому приміщенні у нас також є укриття на близько 100 осіб, і туди може приходити той, хто має в цьому потребу. За словами директорки, для відвідувачів в укриттях підготували речі першої необхідності. Тут у нас знаходиться аптечка, інші медикаменти. Далі у нас є ключі від санвузла, ключі від вентиляції і ключі від запасного виходу. Це у нас технічне приміщення, де є ось такий спеціальний туалет, є також технічна вода, антисептики зберігаються. Усі укриття на Полтавщині перевіряли від 2 до 7 червня. Це робили, зокрема, за дорученням президента, рішенням Кабміну та регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки.
Про це під час брифінгу розповів начальник відділу організації заходів цивільного захисту обласного управління ДСНС Олександр Мусійко. За його словами, для перевірок сформували понад 60 груп, до яких увійшли рятувальники, поліцейські та представники місцевих органів влади. Вони оглянули усі 2460 укриттів, які є на обліку. Обстеження проводилися як в день, так і вночі. Особлива увага приділялася готовності укриттів під час оголошення сигналу повітряна тривога. Станом на 9 годину ранку вже проведено обстеження всіх укриттів Полтавської області. При цьому не допущено було до обстеження та виявилися зачиненими близько 100 укриттів. Комісійно визнано непридатними трішки більше, ніж 20% укриттів. Основними причинами непридатності укриттів, до яких вдалося потрапити, це були незадовільний технічний та санітарний стан, невідповідність їх базовим вимогам до захисних споруд, а також були виявлені деякі підтоплені захисні споруди. Біля багатоповерхівок у центрі міста сховатися можна у підземному паркінгу. Як укриття його відкривають на час тривоги, каже полтавка Клавдія Ступа. Тут їх багато. У кожному домі є паркінг. У нас все по закону, у нас все хорошо. Саме головне, щоб війни не було. Приходять і з магазину, і з стоматології. Люди, які йдуть, ми їх впускаємо, якщо просяться, особливо з дітками, ми їх завжди заходять. Там у нас стулья, там у нас зроблені такі стелажі для людей, коли от тільки війна почалася, вони навіть ночували там. У нас паркінг там в гаражі, ми туди спускалися. А сейчас уже не спускаемся. Что будет, то будет. Поэтому я всегда дома нахожусь, я никуда не бегу. Соседей мало выходит, все дома находятся. Як розповів представник ДСНС Олександр Мусійко, під час перевірок звертали увагу на те, чи відкриті укриття на час повітряної тривоги, чи є позначки, як пройти до сховища, інформація про того, хто може надати доступ до приміщення. А ще протипожежний та санітарний стан, наявність вентиляції, запасу їжі та води тощо. Минулої суботи у нас була ця перевірка, це було в день, якраз під час тривоги, укриття були відкриті, в цьому укритті знаходилися діти. Зауважень не було, ці укриття приймали спеціальними актами, комісії, тобто вони повністю відповідають, є декілька виходів. Я з дитиною гуляю десь на площадках, то якщо тривога, стараємося йти додому, ну і тут, соответственно, дуже в коридорі так посидіти, в укриття ні, не ходимо. Якщо, ну, не дай Бог, буде така ситуація, когда нужно прям вот совсем-совсем, как в Харькове было, да, когда мы выезжали, то, конечно, бы узнавали и прятались. А так пока тут тише, поэтому просто стараемся быть дома. Робота комісії буде продовжена. Ще протягом декількох днів будуть проводитись комісійні обстеження. Зокрема, плануємо навідатися до тих укриттів, які були визнано непридатними. Перевіримо, чи врахували пропозиції комісії, а також будемо обходити захисні споруди, які на момент першої перевірки були зачиненими. Що стосується накладення штрафів, ми будемо інформувати правоохоронні органи для прийняття відповідних рішень. За словами Олександра Мусійка, переглянути перелік укриттів можна на онлайн-карті, яку почали формувати 2014-го. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава. Це наш тато Мишко. Він уже у нас підріс за цей рік, змужнів. Це Ласунька, це наша найстарша дівчинка. Їй майже 14 років, але вона досить непогано справляється зі своєю функцією. Власниця молочної ферми Олена Кириченко показує рогату худобу, яку рік тому разом із родиною евакуювали з Донеччини. Зараз у нас 14 дійних голів, тато один є, племінний, і молодняка, 11 дівчаток і 2 хлопчика. У село Сергіївка на Полтавщину родина переїхала через обстріли. Коли дитина тебе бере отак от в долоні і, мамо, я боюсь, поїхали, ну, ти бачиш ці очі, ти розумієш, що дитина все реально розуміє. За 2 дні зібралися, вже 1 червня, символічно, на День захисту дітей, виїхали. Оцей день 1 червня ми провели в дорозі. У Сергіївці, каже Олена, довелося розпочинати життя і власну справу з нуля. У липні 2022 року родина зареєструвала сімейне молочне господарство. Нас 17, це і сестри мої з чоловіками, і невістка, і діти. Діти в нас є і 3 студента, 3 школяра і 3 садочка. От, так що роботи всім вистачає, всі допомагають. Я зараз вакумую чечел та слугуні для хлопців на передову. Кожного дня допомагаю, працюю, вакумуємо, перемиваємо сири. Це саме моя основна робота.
переганяємо молоко, щоб були вершки, там творог. Буває до 3 часов ночі, буває до 4, буває до 2, але зараз справляємось до 9, до 10. Щодня родина переробляє близько 200 літрів молока. Обладнання для сировини та будівельні матеріали для сараїв придбали за грантові кошти. За словами голови Сергіївської громади Ігора Лідового, родина взяла участь у 5 грантах. Наш інвестиційний відділ, або як ми їх називаємо, бізнес-інкубатор, завжди допомагав оформляти заявки, оформляти звітування за ці використання програм. По гранту потрібно було звітування і повернення коштів через бюджет в державу. От, ми прийняли на роботу 2 жінок ВПО, багатодітних, малозабезпечених. За словами Олени Кириченко, у найближчих планах родини – збільшити виробництво і розширити асортимент продукції. Нам багато людей такі питання задають, ну, якщо це важко, якщо це дуже затратно, на що ви цим займаєтеся? Ну, відповідь однозначно, ну, а чого би не я? А хіба легко тим хлопцям, які на даний випадок захищають наш край? А так і економіка країни піднімається, і підтримка хлопцям йде, і розвиток в громаді йде. Віра Чиж, Микола Єрьоменко, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава. Потрібно буде покривати декілька разів, так як тоненьким слоєм, щоб не просвічувалося. Тут уже я розфарбовувала, тут ще раз покрию. У гончарній майстерні Опішнянського художнього ліцею Оксана Северин розписує гільзу від гранатомета. Тоненьким шаром наносимо на гільзу. Спершу легенько розмітила олівчиком для себе схематично, а потім уже домальовую. Я використовую такі в'язані елементики ще на тих гільзах, яких я розмальовую. Я люблю ще, крім того, що малювати, люблю ще і в'язати. Мені більш подобається такий геометричний розпис. Окрім гільз, майстрині тут розписують і тубуси від ручних протитанкових гранатометів. Робить це Світлана Мотрій. Головні елементи – це пташки. Назвала його «Птахи перемоги». І розмальовую я свої вироби і всі наші майстри після закінчення уроків, які ми викладаємо в цій школі. Ми викладаємо гончарство. Не важко, так само, як і на кераміку, але важче тим, що треба наносити кілька шарів. Це трошки нуднувато, тому що ти один наніс шар, потім інший, ще раз, щоб воно не було прозорим. Розписом гільз і тубусів від гранатометів майстрині займаються з осені минулого року. За цей час розмалювали майже півсотні. Вироби продають на аукціонах, а вирученими коштами допомагають бійцям. Оскільки в нас мистецький заклад, то ми вирішили зробити свій своєрідний арт-фронт і своєю творчістю вже шукати можливості заробити кошти. Кожен із майстрів, із художників намагається показати і свій талант, і разом з тим свої емоції, свої переживання, і викласти якийсь певний символізм на цьому предметі. Для розпису військових елементів жінки використовують акрилові фарби. Ми зібрали понад 500 000 гривень. Це з останніх аукціонів, з тих, що ми вже так конкретно купуємо, те, що саме найнеобхідніше для наших хлопців ЗСУ. Від осені 22-го року. Раніше ми просто не рахували, чесно кажучи. Люди здавали кошти, ми заробляли як могли, смаколики продавали, все продавали. Ну а зараз вже більш так закупи йдуть на десятки, сотні тисяч, через те ми ці кошти вже якось так підраховуємо. За словами Наталії Матвійчук, виручені з продажу цих гільз та тубусів гроші спрямують на тепловізор для бійців. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність, без опадів, вітер південний 3-8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 тепла, в день плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 13-15 вище нуля, а в день від 25 до 27 градусів тепла.